У людській творчості немає меж. Один з мешканців міста вирішив боротися зі сміттям за допомогою шибениці. Допекли одначе. Багато років одна з балок селища Мирного потерпала від сміття. Як не боролися з ним мешканці – усе марно. Неординарний спосіб протесту вигадав один із місцевих, якому, очевидно, увірвався терпець. Він вивіз сміття і прямо посеред балки встановив дерев'яну шибеницю. Протягом 2 днів вона не давала людям спокою. Взяв, повісив вішальницю. Вішальниця, як я вчора, я коли побачила сама, розумієте, я була в шокі. Не війна, не 40-й год. У нас 20-й век, 21-й век. Повісить вішальницю і свалки нет. Це ужас, ужас. Це не передати словами. Автора такого своєрідного витвору наша знімальна група вдома не застала. Шибеницю ми ж знайшли у брудній канаві. Знесли її самі мешканці. Боротися зі звалищем, розповідають, треба, але не таким чином. Пусть баки ставлять. Люди будуть кидати баки, за мусор будуть платити. Баки пусть ставлять. От і все. Нам нікуди дівати мусор. Тут такі криси бігали і все одно продовжують нести. Як би там не було, а питання сміттєзвалищу у Дніпропетровську все ще лишається відкритим. Змінюються лише види протестів. Наскільки оригінальними вони будуть далі, невідомо. Шибениця вже є. Анастасія Галкіна, Євген Дрозд. Деталі.